Час новин на Суспільному. У студії Олена Парай. Мої вітання. І сьогодні у випуску. Другий тиждень роботи карантинних постів на Волині. Чи є результати? Які продукти отримали підопічні Ківерцівського терцентру до Великодня? Та як священник Луцького храму планує освячувати Пасхи вдома у прихожан? Про все це далі. І розпочинаємо випуск з оперативної інформації. Цієї доби на Волині зареєстровано 9 нових випадків захворювання на COVID-19. Про це розповіла Суспільному радниця голови ОДА Оксана Прокопчук-Мов'як. Станом на сьогодні в області 109 недужих на коронавірус. Нові випадки зараження виявили у Нововолинську, Старовижівському, Горохівському та Володимир-Волинському районах. Загалом же зареєстрованих випадків COVID-19 в Україні нині 4161. З них 397 виявили цієї доби. Найбільше недужих у Чернівецькій області та Києві, інформує МОЗ, 116 людей померли, одужали 186. І повертаємося до анонсованих тем. Не виявили підозри на коронавірус на карантинних пунктах Волині. Більше 2 тижнів 17 таких пунктів працює в області при виїздах з обласного центру і на межі з іншими областями. На 4 із них побував Віктор Папко. Обідня пора – карантинний пункт при виїзді з обласного центру на автошляху у напрямку Львова. Припаркований автомобіль патрульної поліції. У водіїв та пасажирів автомобілів, які в'їжджають або покидають Луцьк, документів не перевіряють, температуру тіла не вимірюють. Напередодні заступниця голови облдержадміністрації Тетяна Щербак розповідала, що на усіх карантинних пунктах Волині присутні медики. Всі карантинні пости, які працюють, які облаштовані, на кожному з них присутні медики. Можливо, десь там медики відійшли на 5 хвилин, сімі люди, вона так само мусить мати якусь перерву, і журналісти попали в саме в цих 10 хвилин перерви. Але загалом в 99% випадків є і медики, і представники поліції, і представники МЧС. Журналісти Суспільного не застали медичних працівників і на карантинному пункті при виїзді з Луцька у напрямку Коваля. Чому на вашому блокпості не міряють температуру водія? На даний момент відсутній медичний працівник. Часто таке буває? Не можу такого сказати, я ж не кожен день тут. Мої функції – дотримання карантинних заходів. Що саме мається на увазі карантинні заходи? Заборона масового скупчення людей і дотримання засобів особистої гігієни. Це Володимирський напрямок. На посту медик, двоє патрульних та двоє нацгвардійців. Повністю всі автомобілі, які проїжджають контрольно-пропускний пункт санітарний Володимирська ОДА, повністю всі автомобілі, які заїжджають в місто Луцьк, перевіряються. 36,6. Водії зазвичай тут взагалі підвищення температури не відбувається. Тобто все в разі норми порушень не виявлено за час патрулювання взагалі цього поста. Тобто порушень ніяких немає. Медпрацівниця Олена Приступа 16 квітня чергує на автодорозі, що веде з Луцька в напрямку міста Ківерці. Розповідає, це її третє чергування. За цей час людей з підвищеною температурою тіла не було. Пан поліцейський зупиняє машину, і ми вимірюємо температуру всім людям, які знаходяться у машині. Якщо є підозра на хворобу, ми телефонуємо своєму начальству, повідомляємо, і тоді, якщо є 38,5, приїжджає швидка допомога, і ми транспортуємо людину до лікарні. Багато хто каже, що він інколи показує не зовсім ту температуру, яка є в людині. Ну, там в інструкції прописано, що там має бути похибка невеличка, але, в принципі, якщо в людини температура, надзвичайно покажуть. Ми на прийомах так само ж ними пользуємося. Люди, у яких міряють температуру, каже Олена Приступа, на це реагують по-різному. Чомусь часом досить агресивно відносяться, хоча в кожного своя робота, ми її виконуємо. Можливо, комусь це не подобається, але мусимо працювати. Віктор Папко, Петро Потієвський. Новини на Суспільному. Луцьк.
1100 продуктових наборів від мережі магазинів АТБ отримав Ківерцівський районний територіальний центр соціального обслуговування. Про це розповів директор терцентру Микола Коренчук. Додає, до Великодня продукти роздають людям, якими опікуються. У районі таких майже 700. Марії Водяній із села Клепачів Ківерцівського району 91 рік. Розповідає, що ще має сили доглядати квітник, господарювати на городі. Я кажу, хоч сама стара, а нехай город цвіте. Двічі на тиждень до Марії Тарасівни і її чоловіка Анатолія Даниловича приходить соціальна працівниця Марія Подковиріна. Цього разу, каже, принесла пакунки з продуктами, які безплатно надали благодійники. Марія Водяна каже, що робітники терцентру допомагають придбати ліки, за потреби супроводжують у лікарню. Вона приїжджає от мені в середу, п'ятниця, поможе мені помити, повитіпувати, води приносить, бо вода в нас далеко. Ото вона мені завжди воду, і вона мені допомагає. Хай їй Бог дає здоров'я. Соціальна робітниця Марія Подковиріна розповіла, нині її підопічні майже нікуди не виходять. Навіть продукти стараємося всі отак. Прийшла, взяла списка і пішла з списком. Добре, що ти мені поїхала, ще хоч ліків накупила. Ліки якраз перед тим. Бо зараз тож мала самому поїхати. Є номера телефонів лікарів, дзвоню і так, виписує. Ну, я розумію, що не повезу зараз, бо на карантині. То виписують і просто скупляю, сільська рада видає машину. Марія Подковиріна каже, пакунки із продуктами від благодійників отримали одинокі літні люди Жидичинської об'єднаної територіальної громади, якими опікуються робітники терцентру. Ольга Мищенчук із Жидичина проживає сама. Розповіла, що отримала крупи, цукор, олію, солодощі, соуси, каву. Каже, соціальна робітниця допомагає у всьому. У вас тут буває понижений тиск, я вам купляю каву, а це вже купляти не треба буде. Два рази приходить, півторок, п'ятницю. А як треба, то й в такі дні приходить, помагає, принесе. Я їй дякую, тій дитині. Що б я не сказала, вона це дорогі люди. Територіальний центр соціального обслуговування надання соціальних послуг Ківерцівського району обслуговує майже 700 людей. Соціальні робітники приходять до підопічних двічі на тиждень. Людей, які не ходять, відвідують 5 разів на тиждень, розповів директор терцентру Микола Коренчук. Ми 100% забезпечили робітників і такими резиновими рукавичками, одноразовими масками. По дві маски на соцробітника видали і антисептиками. Це маски такі багаторазово, будемо казати, вжитку. Такими одноразові, ну, не є можливості і не бачу сенсу в тому. Ми не потягнемо того одноразові. Микола Коренчук говорить, терцентр працює у звичному режимі. Оксана Євпак, Віталій Гаврилець, новини на Суспільному, Волинь. Йдемо далі. Священник Луцького храму великодню службу проводитиме онлайн. Освячувати кошики із пасками і святковою їжею планує біля кожного двору. Детальніше у сюжеті. У чистий четвер пече паску лучанка Софія Калюжна. Жінка каже, має перевірений рецепт. Печу за маминим рецептом. І, напевно, бабця пекла за цим самим рецептом. Завжди переживаю, завжди хвилююсь. Карантин, коронавірус вплинуло на святковий настрій, але як собі сам задасиш настрій, такий він і буде. Господиня розповідає, через карантин освячувати кошики у церкві не буде. Священик, який служить у церкві у їхньому мікрорайоні, цього року зголосився освятити великодню їжу в інший спосіб. Він написав на своїй сторінці у Фейсбук, що буде ходити по вулицях, починаючи з суботи з 11-ї години, буде святити кошики. Великодню службу луцький священик Степан Гайгель транслюватиме онлайн. Пішою ходою, каже священик, планує пройти мікрорайоном і біля кожного двору освятити паски. Долучайтеся не як до видовища, а станьте і в побожності моліться, так як ви стояли би в храмі. Належить розуміти, що не в кошикові освяченому воскресає Христос. Я піду по вулицях освячувати паски. Починатися буде з вулиці Липовецька, Озерецька, далі йдуть там вулиця Петрова, Кожедуба, всі-всі отак підряд. Саме на неділю я залишу тільки одну вулицю, на неділю, одну вулицю. Це ця вулиця, на якій я почав своє життя тут на Вишкові, вулиця Вишківська.
Мешканці мікрорайону Вишків, з якими поспілкувалися кореспонденти Суспільного, цьогорічного свято великодніх кошиків коментують так. Хотіло б все так, як було. Заходити в церкву, все так само молитися і все так. Не знаю, як зараз буде. Як посвятим, так і буде. Карантин – це раз. Ну, але все рівно свято є свято. А як освячувати, то навіть не можу вам сказати, чесно кажучи. Будемо бачити. Може, будемо кошики виставляти батюшка, то що він має сказати. Служби онлайн-настоятель храму проводить від початку карантину. Ми привикли один украд, один устрій життя в нас був. Зараз ми живемо в іншому стані. І цей стан різко до нас прийшов і поламав все те, до чого ми звикли раніше. Але варто, щоб щось досягнути, варто чимось себе обмежити або пожертвувати. Оксана Кот, Петро Потієвський. Новини на Суспільному. Луцьк. Зі слів лікарки-інфекціоністки Любов Серби, під час освячення великодніх кошиків священники та їх помічники повинні дотримуватися карантинних вимог, бути у масках та одноразових рукавичках. Таким чином, каже, зможуть показати приклад іншим. І на цьому інформаційний випуск на Суспільному завершуємо. Більше новин Луцька та області дивіться на нашій сторінці у Фейсбук та на сайті Суспільного у підрубриці «Регіони». Бережіть себе та рідних, лишайтеся із Суспільним.